День несе подвійну характеристику. У першій половині дня будь-які справи зажадають мінімуму зусиль, однак і вигода від них не буде значною. Успішною виявиться співпраця з діловими партнерами, зустрічі та особисті побачення. Друга половина дня пройде під знаком невирішених проблем в справах або особистому житті. Телець. Сприятливий день для отримання космічної енергії і таємних знань. Хороший день для подорожей та прогулянок. Зірки не рекомендують активної діяльності в професійній сфері. Удача може відвернутися в будь-який момент, так що краще закінчити раніше розпочаті справи. У другій половині дня можливі хвилювання і стреси. Постарайтеся проявити більше терпіння. Уникайте різких суджень та висловлювань, про які потім доведеться шкодувати. У близнюків в цей день вірогідні фінансові труднощі, день пробудження та перетворення. Сприятливий день для втілення задумів, підпорядкування пристрастей або веселощів. Першу половину дня ваша енергія вселить радість та оптимізм в оточуючих. Однак у другу половину зверніть увагу на своє здоров'я або здоров'я близьких, можливе загострення хронічних захворювань, травматизм. Проведіть цей день вдома в тісному сімейному колі. Рак. День пов'язаний з досягненням цілей та перемогою над собою. Всі справи сьогодні, так чи інакше, будуть пов'язані з фінансами. Доведеться віддавати і знову робити борги, займатися пошуками нових заробітків, допомагати близьким родичам. У другій половині дня можливе встановлення рівноваги, постарайтеся більше відпочивати. Скасуйте всі візити, проведіть день в колі сім'ї. Лев. Сьогодні будь-які справи зажадають максимуму зусиль, однак результати не виправдають очікувань. Чи не занадто успішним виявиться співпраця з діловими партнерами або зверненням до начальства? Швидше за все, цей день пройде під знаком невирішених проблем в справах або особистому житті. Діви. День відпочинку, здобуття нових джерел енергії. Постарайтеся провести більше часу на відкритому повітрі. Займіться благоустроєм дачної ділянки. Увечері вірогідні ускладнення в стосунках з дітьми або між партнерами по шлюбу. Терези. Вкрай несприятливий день. Деяка суєта та невизначеність зажадають від вас великої зібраності та відповідальності. Життєвий потенціал, як і раніше, дуже високий. Однак цей день може стати випробуванням для терезів. При збільшеній гордині можливі конфліктні ситуації в спілкуванні з оточуючими. Рекомендується стриманість. Скорпіон. День несе мир та відновлення рівноваги. Цей день краще провести у воді. Вам корисні прогулянки біля річки, озера, відвідування басейну або лазні. Ви відчуєте полегшення, коли потрапите в свою стихію. Не упускайте сьогодні можливості завести масу нових цікавих знайомств, відновіть стосунки з дітьми. Стрілець. Прекрасний день для спілкування з друзями, прийому гостей, розваг та веселощів. Сприятливий день для колективної творчості. Можливі раптові витрати, тому будьте обережні у поводженні з фінансами. Увечері можливе загострення в сім'ї. Не рубайте з плеча, не дозволяйте різкості суджень або упередженості перекреслювати суть ваших відносин з близькими людьми. Снислі тлумачте навпаки. Козиріг – день відпочинку, здобуття нових джерел енергії. Будьте сьогодні уважні, роблячи покупки, вірогідні обман або марна трата грошей. Слід також утриматися від поїздок на базар, від споживання м'ясної їжі та спиртних напоїв, можливе отруєння або розлад здоров'я. Постарайтеся провести більше часу на відкритому повітрі. Водолій – день сприятливий для самореалізації, прояви здібностей у всіх сферах діяльності для розкриття творчого потенціалу. Можливо, ви отримаєте важливе повідомлення, яке змусить вас відправитися в поїздку. Жінки водолії будуть відчувати на собі пильну увагу чоловіків, не виключено нове захоплення. Риби. Цей день присвячений розкриттю творчого потенціалу, любові. Задоволення обіцяють улюблену справу або захоплення. Попереду у вас довгоочікувана зустріч з розуміючою вас людиною. День сприятливий для подорожей та активного відпочинку.